Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Сергій Лабазюк, народний депутат України. Я вітаю вас. Говоритиму про законотворчий процес і про роботу парламенту. Ухвалений пакет документів, що передбачають скасування віз для українців на поїздки в Європу, це досягнення парламенту? І наскільки дійсно воно є прогресивним, якщо говорити? Це важливий крок однозначно, і в першу чергу він важливий по тій причині, що півтора року тому людям обіцяли, що буде безвізовий режим. Чи потрібен він всім, чи не потрібен, це вже інше питання. Однозначно, що велика кількість людей сьогодні очікує безвізового режиму, адже можна буде їхати і навчатися, і подорожувати, і світ подивитися. Але ще більша кількість людей не дозволить собі поїхати за кордон, тому що в них немає грошей на елементарне, це на ліки і на хліб. Чи було позитивно вчорашній день? Так, в першій частині дня однозначно, тому що приймалися законопроекти, які нас приближують до того, що ми маємо перспективу, можливість отримати безвізовий режим. Принаймні, це й наше зобов'язання, яке ми взяли в рамках євроінтеграції. Знаєте, я би не хотів говорити про зобов'язання. Чому? Тому що ми скоро перестанемо називатися Україною українцями, а будемо називатися Європа європейцями. Мене цікавить все ж таки Україна українці в першу чергу. Наші громадяни, а коли нам нав'язують і ставлять умови, а ми швидко біжимо їх виконувати, вчора день, який мав зробити в Раді декілька речей. Прийняти євроінтеграційні закони, але в тому числі і проголосувати в другому читанні закон про ренту, яка дає змогу понизити тарифи і ряд інших важливих законів, такі, які дають змогу провести вибори в Маріуполі і так далі. І це, в принципі, скажу відверто, була домовленість на Погоджувальній раді, позакулуарно далі, про те, що буде прийматися перша половина дня одна частина законів, друга половина друга. Тобто взаємозалежність була, такі акценти були розставлені ще зранку. Звичайно, але в результаті що ми отримали? Ну, якось пропхали з горем пополам. Але з гарним результатом в 325 голосів деякі євроінтеграційні закони людей потішили. Тільки, на жаль, нас дуже часто оце потішили, закінчується тільки потішили, результату не дає. Моя особиста позиція, що без візового режиму ми ні в якому разі не отримуємо, що ми там ще які би закони не понаприймали, якщо не буде зупинена війна в нашій державі. Перше. І друге, все ж таки, якісь кроки на поліпшення економічної ситуації. Тому що ми таку імміграційну будемо мати хвилю з України в сторону Європи. Якщо буде безвізовий режим і буде війна, і будуть злидні тут, які приводять людей до знебожіння, тому що сьогодні немає ще роботи, люди поїдуть. І коли нам говорять, ні, ви можете по безвізовому режиму їхати тільки подорожувати, так повірте мені, що наші люди, які сьогодні не мають за що куска хліба купити, вони будуть порушувати закон, їхати під видом подорожувати і залишатися там нелегально працювати. Просити притулку? Це буде проблема. Тому тут потрібно також людям відразу. А ви так зараз песимістично висловлюєтесь? Хотілося б зрозуміти вашу позицію тепер як народного депутата і як представника парламентської делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. От що зрештою, як там сприймається ця ситуація, як вони говорять про перспективи України? Ну, перш за все, давайте пригадаємо, що парламентська рада асамблеї Європи це є все ж таки більш політичний орган і, звичайно, що де є представники практично всіх європейських країн і не тільки європейських країн, вони обговорюють загальну ситуацію в кожній країні, ситуація, яка є на нашій планеті. Так от, те, що відбувається в Україні по відношенню до людей наших всередині, корупції, ситуація з війною і так далі, це є таке питання досить вагоме, яке обговорюється. І Європа, яка протягнула нам руку дружби в свій час, партнерство, вона очікує від нас кроків не тільки в євроінтеграційних законах, вона очікує від нас реформ, вона очікує від нас, що все ж таки ми почнемо сумлінно жити. Слово корупція в нас буде як щось таке взагалі дуже рідкісне, а вона в нас сьогодні на кожному кроці. А Європа не побачила від нас ні однієї реформи завершеної, я не говорю, а навіть розпочати, якщо на то діло пішло. Ну, принаймні, якщо говорити про пакет безвізових документів, то серед них і були документи, які пропонували систему боротьби з корупцією. От якраз говорити про боротьбу з корупцією на правовому рівні, депутати повинні були виконати свою частину роботи, зрештою, що і сталося. Оцей пакет антикорупційний безвізовим, серед безвізових документів, наскільки дійсно він систематизує роботу боротьби з корупцією? Частина питань, звичайно, може вирішуватись, тому що сьогодні спецконфіскація – це, в принципі, той крок, який ну, не просто дисциплінує, а це те, що дає змогу правоохоронним органам, структурам реально впливати на
тих корупціонерів, які отримали злочинним шляхом та чи іншим майно. Різниця є спецконфіскація від конфіскації, яка є в чинному законодавстві? Частково є. Є тим, що вона дає змогу оперативніше працювати. Ми ж з вами розуміємо, що нічого не відбулося в змінах в судовій системі. Тобто вона як була корупційна, так і в нас залишилася. І практично ні одного кроку до сьогодні щодо зміни судової системи в Україні, на жаль, не відбулося. І це вже точно, що не тільки позиція Верховної Ради або можливості Верховної Ради. Тут трошечки вище потрібно брати. Так от, якщо брати цю конфіскацію, яка дає змогу все ж таки пришвидшити процес і отримання в державний бюджет, хочу наголосити, грошей, майна, те, яке було в свій час, якимось шляхом злочинним, незаконним отримане, це є позитив і це є правильно. Питання, чи в нашій країні не відбудеться іншого? Що з точки зору європейської ментальності це є правильно, з точки зору в Україні те, що відбувається на сьогодні, як і раніше при попередній владі в нас було, що хтось використовує на власні блага ті інструменти, які він отримує, чи це не буде таким серйозним вагомим інструментом для віджиму бізнесів, так це називаємо сьогодні популярно, впливу, контролю на в когось якось. От питання, а ви такі ризики побачили, я так розумію, якщо говорити про положення тих документів, які були ухвалені? Говорити про спецконфіскацію і про створення спеціального агентства, яке розпоряджалося б активами. Мене не то, що лякає, мене, ви знаєте, якось от, змушує задуматися все ж таки агентство. І коли прописується, що людина, яка отримала майно злочинним шляхом, або було передане комусь це майно, і людина знала або мала знати, бо дуже важливо, або мала знати. Скажіть, будь ласка, якщо хтось колись комусь дарував або перепродував там через 2-3-5 років, і ця людина мала знати, що попереднє, друге чи третє там коліно було злочинне і щось воно зробило незаконно, і сьогодні в цієї людини приходять без суда і слідства, конфісковують майно і забирають, от знову ж таки, чи в нашій країні це буде працювати відповідно? Спецагентство, яке має надзвичайно величезні повноваження, це інструмент, який буде вилучати, реалізовувати або забирати до себе на зберігання. Наскільки я знаю, можливо, я помиляюсь, що реалізація може відбуватися, коли є вирок суду. До того реалізацію реалізувати не можна, можна передати в розпорядження. В розпорядження кому? В розпорядженні визначеній людині, ну, от, наприклад, якщо мова йде про бізнес, чи взагалі, чи мова йде про те, що ми віджимаємо бізнес і робота припиняється? Знаєте, якщо в випадку цивілізованому, воно мало би працювати. В випадку в нашій країні, в нас сьогодні є створено антикорупційне бюро. Скажіть, будь ласка, результати ми з вами отримали позитивні? Напевно, що ні. Ми сьогодні маємо люстраційний комітет. Чи так багато ми зробили позитивних кроків? Так, ми багато кого звільнили з роботи. Всіх під одну мітьолку, всіх, хто працювали з такого по такий рік. Добрий чи поганий, ви працювали в той період, або ви жили в той період, можна так це назвати, значить ви вже погані. Що ми отримали в результаті? Ми отримали тепер нові кадри, які не займаються корупцією? На жаль, ні. Ми отримали якісніші кадри, які швидше почали втілювати в життя реформи або виконувати більш сумлінно, якісно свою роботу. В більшості випадків, знову ж таки, на жаль, ні. Тому ми створюємо нові і нові агентства, але з нашою ментальністю і з політичною волею, яка є в нашій країні, не завжди ці нові агентства працюють на результат. Тому моя думка, що потрібно дуже обережно з такими речами бути, щоб ми не дали змогу комусь узурповувати владу, узурповувати якісь свої повноваження, можливості, використовувати для власного збагачення ці всі інструменти. Тому що в нашому випадку ми точно відчуваємо сьогодні всі громадяни України, що простий люд стає жити гірше, а окремі люди стають жити краще. Але ці окремі люди, їх можливо, дуже мало. Тому що й досі в нас не створена система щодо боротьби з корупцією. Ми маємо низку органів, які поки що не працюють. А єдиної системи, уніфікованої і з координацією дій, ми не створили. Якщо ми завершуємо от цим законодавством, певним чином, можливо, систематизуємо цю роботу, чи ми навпаки її розбалансовуємо, оскільки в кожного із підрозділів буде низка своїх повноважень, свої функції, які, можливо, будуть пересікатися і конкурувати на якому. Я тисячі раз, напевно, говорю вже цю фразу, я сьогодні повторюся просто. До тої пори, поки не буде політичної волі в нашій країні на те, щоб в один день зупинити всі ці ганебні моменти з корупцією, на жаль, нічого не зміниться. От це має відбутися, де мають все ж таки один раз чітко, жорстко сказати, сьогоднішнього дня розпочинаємо жити отак. І воно дійсно так має початися по всій вертикалі влади. Можливо, сьогодні комусь і не подобається розуміння вертикаль. В моєму розумінні вертикаль все ж таки це єдина правильна схема, яка може дати результат. Тому що по-іншому не працює. Це єдиний центр і координація.
Якщо говорити про вертикаль, яка може працювати тільки в розумних і правильних рамках. Звичайно, в правильних рамках. Має бути дисципліна, мають бути правила, і ці правила мають виконуватись всіма. Не тільки знизу, а й зверху, і знизу. Тобто цими законами, ви вважаєте, що ми ці правила, можливо, розмили? Це перші кроки. Але коли ми створюємо все більше і більше агентств, ми просто, знаєте, напевно, задовільняємо бажання окремих людей, які також хочуть щось. От є прокуратура, яка має щось, яка до сьогоднішнього дня не відмовляється від тих повноважень нагляду загального і так далі. Тобто вони далі на все платять. Є міліція, поліція, вже вроді міліції тепер не буде. До тієї пори, знову ж таки, поки ми не створимо спеціальну мотивацію, якщо це міліціонер чи поліція, неважливо, як називається, я думаю, суть від того не зміниться. Можливо, в голові у нас там частково сприйняття якесь, ми хочемо, щоб змінилося, але це на якийсь окремий період. Має бути відповідна мотивація, це зарплата, забезпечення і, звичайно, відповідальність цієї посади, цієї людини, яка на цій посаді. Тоді ми можемо отримати результат. І ні в якому разі не має спускатися згори завдання щось виконувати не так, як вони мали би виконувати. Тому що ті дії, які є, знову ж таки, на сьогоднішній день, вони, на жаль... Ну, дивіться, для того, щоб не ходити навколо, одразу поставлю вам питання прямо. Ви не голосували за національне агентство, яке займалося розшуком і управлінням активами. Ваші аргументи, чому саме таку позицію ви зайняли? Я голосував за п'ять законопроєктів стояв на порядку денному, три з яких я голосував, один, який був відкладений, і за агентство я не голосував. З цих трьох, за які я голосував, є ще один, за який швидше я би, знаєте, як громадянин, хотів би не голосувати, там, де стоїть питання про сексуальні меншини. Я особисто... Антидискримінаційна поправка так, до трудового кодексу. Я рахую, що все ж таки ми та нація, ми та країна, яка має свої цінності, і ми не повинні допускати ніяких інших цінностей в нашій державі, чи сприяти тим цінностям, які, щоб тут вони розвивалися. Але з точки зору як депутат, я вимушений деколи все ж таки йти проти своїх якихось внутрішніх амбіцій, бажань, а все ж таки робити те, що може дати позитивний результат. Тому що я маю на увазі позитивним результатом в даному питанні? Так, величезне лобі є зі сторони Європи. І в Європі ці цінності, от вони є в них присутні, вони рахують, що це нормально і сьогодні повинні захищати і так далі. Відповідно, ми від Європи очікуємо підтримки, допомоги, і вони ставлять одну з умов, що все ж таки ці пункти, ці закони мають бути прийняті. Тому я готовий відступити від своїх емоцій, амбіцій там якісь, заради того, щоб все ж таки ми пішли на зустріч Європі і отримали від них очікувану реакцію, ту, яку ми хочемо. Тобто антидискримінаційну поправку, якщо буде вона виносити сесійну залу, ви наступного разу натиснете зелену? Залежно, я це раз проголосував за цей закон, залежно в якій формі, що саме буде там прописатися, якщо вона буде, знаєте, от... Що вас може насторожувати? Що мене може насторожувати? Я вам наведу такий простий життєвий приклад. Як я для себе зрозумів, якщо приходить завтра людина, скажімо так, нестандартної сексуальної орієнтації, і приходить, звертається, щоб його прийняли на роботу. Там ще і релігійна є також, що не тільки. Але це заангажовано, зашито, так як ви сьогодні нагадували, я член ПАРЄ, то ще в попередньому скликанні ми багато на цю тему зустрічалися з делегаціями з Європи, спілкувалися. І там є такий от важливий пункт, якщо як з юридичної точки зору дивитися, він може виглядати приблизно так. Приходить людина, звертається, щоб ви її взяли на роботу, по тих чи інших причинах вона вам не підходить на роботу, ви її відмовляєте, ви ж не знаєте, якої він орієнтації, да? Там на ньому це не пишеться. Він де звертається в суд, ви заявляє на суді, що він у такої орієнтації, ви йому відмовили, відповідно, буде рішення суда, що ви його прийняли на роботу і ще й сплатили йому моральну шкоду. Ну, це абсурд. Багатодітна мама не має таких можливостей, а от виявляється, там люди неправильної орієнтації або іншої орієнтації, як це називати, вони будуть мати такі права. Я православна людина, я рахую, що це неправильно, але з точки зору імплементації якихось європейських правил і співпраці, можливо, я переступлю через себе. Наведу вам інший аргумент. Не маючи такої норми в українському праві, будь-яка людина, яка от вважає за потрібне звернутися до Європейського Союзу і сказати, що тут мене дискримінують за такою, за певною ознакою, тому я прошу у вас притулку або інших моментів. Чому це пов'язано з безвізовим режимом? В українському праві немає такої норми, яка б захищала. Здавалось би, от такий пункт невеличкий, але він може спрацювати на мінус скасування віз для українців. Знаєте, тобто оцей аргумент, як він може спрацювати в цій системі? Якщо наші партнери, європейці, будуть знаходити щоразу от якийсь маленький пункт, згідно якого навіть мовити... Це і рішення європейських судів на користь цієї людини, тобто якщо будуть судитися з Україною, адже ми просто не передбачили в нашому праві от такої норми.
ми передбачимо обов'язкові норми в нашому законодавстві, які будуть відповідати європейським нормам і правилам, це ми обов'язково зробимо, і перші кроки сьогодні з нашої сторони вже цю сторону є. Як би ми цього хтось хотів чи не хотів, ну, прийдеться, ми живемо в 21 столітті, і деколи приходиться сприймати ті речі такі, як вони є. Щодо агентства, я за нього не голосував, і в такій формі, як він є, якщо не буде змінений цей закон, я голосувати за створення спецагентства не буду, тому що я рахую, що це буде такий узаконений, напевно, новий формат рейдерства, але тільки вже для окремих осіб. З практичної точки зору, як може виглядати застосування цієї норми, ну, на практиці, от, наприклад? Якщо ви кажете, що є певні ризики, і ви не голосуватиме. Тобто бізнесмени будуть боятися за свій бізнес, що будь-який момент до них можуть прийти в масках і сказати, що ви злочинець, а потім як складеться, чи зможеш довести ти свою невинуватість? Одночасно має бути прийнято ряд, все ж таки, законопроєктів, які з однієї сторони дадуть змогу, як сейчас, наприклад, в Польщі відбувалося, все ж таки була створена амністія, проведена амністія. І було дано можливість узаконити всі свої активи шляхом сплати податків, суттєвих податків, бюджет, і відповідно з того дня почати жити з чистими. Те, що в нашій державі дуже багато є нюансів, і як заробляли свої статки малі чи великі бізнесмени, ну, до кожного точно можна знайти причину, до чого, як по букві закону вчепитися і конфіскувати, відібрати майно. Питання, ми будемо це виконувати з якою місією? Дійсно, знайти тих, хто за рахунок державних коштів нажився і створив свої статки, так, в них потрібно це повернути, не відібрати, а повернути державі в законних рамках. Чи все ж таки тих, хто вимушений був жити в тій чи іншій схемі, в тій чи іншій формі, яка існувала за 25 років незалежної нашої держави. І так, можливо, є якісь порушення норм закону, але знову ж таки, по-іншому в цій країні 25 років жити було неможливо. Але дивіться, що змінилося? От зараз, сьогодні також можна зайти до будь-якого бізнесмена і сказати, що ти злочинець, ми забираємо в тебе майно, конфісковуємо, арештовуємо. Де це майно сьогодні? Як і хто з ним що робить, ми не можемо. Принаймні, ми створюємо агентство, ми створюємо єдиний центр, де принаймні можна хоча б запитати. На сьогодні взагалі от системи... Скажіть, будь ласка, хто запитає? Ви люд запитаєте? Чи, можливо, я прийду запитаю? Чи, можливо, прийде дядько Микола з якоїсь там села і запитає? Чи все ж таки хтось один, просто йому буде легше управлятися? Тобто для дядька з села також можуть прийти і сказати, що ти злочинець, ми в тебе забираємо? До будь-кого, де буде, знаєте, хоч якась ознака того, що в нього майно могло бути отримане якимось незаконним шляхом, можна буде прийти і забрати. Ну, принаймні, воно буде зберігатися і координуватися єдиним центром. На сьогодні це може бути на обласному рівні, на центральному рівні, на якомусь місцевому рівні. Я думаю, що громадяни України хотіли би, щоб воно було все ж таки на рівні тому, де вони проживають, де те майно знаходиться, тому що це буде краща можливість проконтролювати, ніж це буде єдиний центр в Києві, контролювати все майно в Україні, яке десь там в когось якось або вже конфісковане, або може бути конфісковане. Тому що або може бути конфісковане, це ще гірше, ніж конфісковане. Тому що будуть приходити і говорити, дивись, ми такі сильні, в нас є такі можливості. От якщо сьогодні твоє майно коштує мільйон, ми його забираємо, або, можливо, давай поговоримо. І це от можливо, воно буде вирішуватись точно не на користь держави. І я чомусь думаю, що буде більше можливо, ніж факту. Або якщо буде конфісковуватись, знаєте, от в мене є питання, а сьогодні з банками, які збанкрутували, майно заставне, яке було, воно ж також реалізовується. І кошти повертаються в державу, тому що фонд гарантування вкладів – це держава. Він сьогодні виплачує, гірше чи краще, але виплачує такі ці вклади. І майно, яке реалізовується, так воно реалізовується за ринковою вартістю, як ви думаєте? А я можу вас запевнити, що не за ринковою вартістю, а за заниженою вартістю не на 10% нижче, а навпаки за 10% вартості документально. Але різниця, питання, де різниця, хто? Нацагентство не змінить цієї ситуації? От як ви вважаєте, все-таки це буде... А нацагентство до цього відношення... Вірніше, не нацагентство, агентство з розшуку. А воно до того відношення не буде мати. От до даного питання агентство це не має відношення. Ну, воно в його буде розпорядженні знаходитись конфісковане майно, і воно буде нести відповідальність. А конфісковане майно і заставне майно – це дві різні речі. Заставне банківське майно і конфісковане – це дві різні речі. І, відповідно, воно буде продаватися не через це агентство. І не залишається не так багато часу, зрозуміла ваша позиція. Хотілося б якимось чином уяснити, як розвиватиметься події навколо питання ренти на газ.
От з вашої позиції, чи є на сьогодні якась політична воля або домовленості між фракціями щодо цього питання? Мені сумно було вчора спостерігати за тим цирком, який відбувався в сесійній залі. Знаєте, дуже часто говорять, Верховна Рада – це цирк під куполом. От дійсно, це вчора був цирк під куполом, коли ми чули невідповідні вислови щодо того, хто хоче сьогодні в цій залі понизити ренту на газ, вони спекулюють і це нічого не дасть. Ні, це неправда. І коли говорилося про те, що УГД це прибуткова структура, вона сьогодні є банкротом вже. І однозначно, що ренту в 70% отримувати від державного підприємства для того, щоб кошти надійшли на соціальні програми. Ми передбачили 25 мільярдів в бюджеті на соціальні програми виплати. І це спекуляція вчора була думками людей, знову ж таки. Але на наступний рік, принаймні, поки що заявляється, на субсидії буде 49 мільярдів передбачено. Так, потрібно на субсидії ці мільярди, тому що їдучи сьогодні на окрузі, спілкуючись з виборцями своїми, більшість і не можуть оформити субсидію. Все ж таки складна процедура оформлення. Не кожен має право. Чому не знайшлося відповідної кількості голосів в сесійній залі для того, щоб проголосувати той варіант, який... Я можу відповідати за групу депутатів «Воля народу». Ми одноголосно вчора всі голосували, підтримували. І ми якраз ті, хто виступали з даною пропозицією на початку 2015 року. Ми якраз ті, які були проти все ж таки створення спочатку такої соціальної норми, якою потім люди не зможуть користатися. Наша думка, що потрібно було провести індексацію мінімальної пенсії зарплати і дати людям живі кошти, і створити механізми оптимізації, а точніше все ж таки економії енергозатрат, а не навпаки, що от тобі субсидія, але якщо ти не спалиш газу настільки, то в тебе вона втрачається. Значить, ти приходиш додому, відкриваєш вікно і нехай він горить. Неправильно це все. В ті часи, коли в Україні такі проблеми, спекулювати цими речами не потрібно. Людям потрібно дати живі гроші і створити можливості, щоб вони самі приймали рішення, як їм ними розпоряджатися. Дійсно, дуже хотілося, щоб такі важливі і соціально чутливі питання все-таки знаходили якимось узгодження ще до винесення їх в сесійну залу, щоб ми не бачили таких. Будемо сподіватися, що все-таки парламент перейде до такої системи роботи. Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас, а нашим глядачам дякую за увагу. До побачення.